Національному університеті Острозька академія 11 листопада відбувся форум «445 років вищої освіти України». Захід відвідали понад 100 учасників, зокрема, міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Коваль, міський голова Острога Юрій Ягодка, народні депутати України Олександр Аліксійчук та Олександр Салійчук, Павло Кривонос та інші. Ігор Пасічник, ректор Національного університету Острозька академія, привітав усіх учасників форуму. 445 років тому назад в Східній Європі було започатковано вищу освіту. І початок, джерелом початку цієї вищої освіти була славнозвісна слов'яно-греко-латинська академія, яка в історії називається Острозька академія. Адже, як сказав, великий вчений історик Михайло Лафушевський, Острозька академія як факел освітила всю Східну Європу новим шкільництвом, новою вищою освітою. Наказом Міністерства освіти і науки України від 22 жовтня 2021 року почесними грамотами та годинниками нагородили викладачів і працівників Острозької академії. Голова Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Коваль зазначив. Переконався в тому, що Острозька академія – це не лише перлина Рівненщини, це плацдарм, основа фундаментальності і освіченості, готовності до передмолоді всієї України. Віталій Коваль урочисто вручив факсимільну копію пересопницького Євангелія Ігорю Пасічнику, ректорові Національного університету Острозька академія. До привітань приєдналася голова братства Сподеїв Лілія Павленко. Це вкрай важливо для нас усіх, щоб вкотре нагадати про нашу Острозьку академію, запевнити і переконати ще раз усіх, що ми дійсно найкращий, найперший і найвеличніший заклад в Східній Європі. Ми повинні цим пишатися і від імені усіх студентів хочу наголосити і привітати з цією величезною датою. Учасники форуму відвідали експозицію музею Острозької академії, урочисто відкривши оновлені зали перерізанням червоної стрічки. Світлана Янкевич, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.